Целых народи всех русских турбов, не пройде вещь, а ясный день, де ветер звук писем. Той край, всем сердцем аллилуйя, де вечне счастье, счастье Божий рай, де вечне святой дня. Давайте з глибини серця і від щирого серця, хоч важко і сумно сьогодні, але скажемо слава Богу нашому. Бо наше бажання, як ми співали ці пісні, і стремління наше туди, в той небесний вічний край, де не буде сліз, де не буде горя, де не буде розлук, а як ми співали, буде вічна радість і щастя у ні Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І це похоронне служіння ми будемо починати молитвою. Ви знаєте, Слово Господнє каже, я зачитаю один вірш. Екклезіаст говорить такі слова. Для всього свій час, і година свія кожній справі під небом. Час родитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене. І далі він говорить, для всього свій час. А зараз, брати і сестри, прийшов час молитви, попросити Божого благословіння на це служіння. А особливо я запрошую всіх вас попросити Божого благословіння, Божої опіки, Божої помочі охорони для родини нашого брата і нашої сестри. Їм потрібна Божа поміч і наша підтримка в тому числі. Тож давайте попросимо Господа, Боже, благослови цю родину і нас благослови. Хай знаходячись на цьому місці, ми візьмемо щось до свого серця. Хай ми приймемо слово від Господа, але у всьому хай буде слава і подяка Богові нашому, бо Він є поміч для нас і наша розрада. Тож давайте попросимо Божого благословення і прославимо Його величне і святе ім'я. Амінь. Великий, добрий Боже наш, перш за все щиро дякуємо Тобі, що милість і ласка Ти обновилась над нами краєм, в якому ми живемо. І ми сьогодні ось так можемо бути на цьому місці. Сумно, Господи, важко, особливо для родини, Боже добрий. Але я дякую Тобі, що все знаєш Ти. Амінь. Що все бачиш Ти і все тримаєш своєю рукою. Слава Тобі, Господи. І ми просимо Тебе. І це служіння тут на цьому місці, Боже, хай воно буде благословене Тобою. Особливо просимо за брата Василя, за дружину Світланку, Боже, благословити їх, підтримай своєю сильною і могутньою рукою. Цей нелегкий час, говори до їхнього серця, Господи, укріпляй зміцняй віру їхню, щоб надія їхньої уповання твердо було на обітницях Твоїх. Боже, я молю, прошу Тебе з народом Твоїм, бережи нас, Господи, будь з нами, а Тебе, Святого Великого, за все дякуємо і прославляємо, бо Тобі належить хвала і подяка по віки.
Амінь. О, небесна країна. О, небесна країна, до тебе я йду. Роботні дорозі життя. Там на небі я спокій чудовий знайду. І щасливе на вічне буття. Слід за Спасом ми підем, слід за Спасом ми підем. І в небесний край підем, і в небесний край підем. Там життя нове ми розпочнем. Світ про тебе не знає, країно свята, про багаті оселі твої. На землі лиш турбота, розтрата життя, а на небі всі скарби мої. Світ за Спасом ми підем, світ за Спасом ми підем. І в небесний край підем, і в небесний край підем. А життя нове ми розпочнемо. О, не раз я сльозами та гірко залю, річний цей світ подивлюсь. На страждання людей, на непевне життя, поведе до дарноти мета. Світ за Спасом піде, світ за Спасом піде. І в небесний край іде, і в небесний край іде. Там життя нове ми розпочнемо. Скажемо слава нашому Господеві. Слава Йому! Ми є тут на цьому місці, щоб підтримувати сім'ю брата Василя і їхніх дітей, щоб молитися за них і щоб взяти урок для себе, для нашого життя. Що ми на цій землі є дуже тимчасові. І як вчора нам було нагадано, що якщо Христос не прийде в ближчий час, то всі ми 100% в свій час опинимося на кладовищі. Прийде час зустрічі з нашим Господом Ісусом Христом. І Господь нам казав, каже, що кажу вам, то кажу, пильнуйте. Ми часом, знаєте, займаємося роздумами, а коли то буде кінець, а коли прийде Антихрист, а коли буде світове правління. А Христос нам казав, пильнуйте і будьте готові, бо не знаєте, якого часу прийде Господар. Не знаєте, якого часу для кожного із нас може настати хвилина зустрічі із нашим Господом. Тому-то сьогодні ми потішаємо рідних, батьків, висловлюємо свої співчуття. Але ми як люди, знаєте, ми є дуже обмежені в тому, що ми можемо їм сьогодні запропонувати. Але є той, який може потішити, є той, який може розрадити, є той, який може підкріпити. І нехай наша молитва лине до Господа, щоб Господь зміцнив і дав сил і, знаєте, віри і надії, щоб пройти цю долину смертної тіні, цю долину випробування і у всьому прославити ім'я Господнє. Я прочитаю друге послання апостола Павла до Коринтян із другого вірша, декілька віршів. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що у всякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішити й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою
якої потішує Бог нас самих. Алілуя! Слава нашому Господеві, що ми стоїмо перед Богом Отцем, Отцем милосердя і Богом потіхи всілякої. І тому то нехай Господня потіха буде для вас. Нехай Господнє милосердя і Його милість торкнеться ваших сердець, дорогі рідні, дідусі, бабуся, благословить, укріпить і зміцнить і дасть все, пройшовши прославити ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Ці останні дні, як прийшла та сумна вістка, знаєте, так роздумується і згадується минулі дні. І Давид, він виростав на моїх очах у церкві, та ще й батьки знайомі були разом в Україні. Дідусь, бабуся, колись ми разом довго вибували на зібраннях. Є, знаєте, ці довголітні зв'язки, які ми свідчення. Знаєте, який це великий є урок для нас. Бо Боже каже, коли почуєте голос Божий, не робіть затверділими себе правильне рішення. Знаєте, почав каятися, почав шукати прощення, почав навертатися. Яке це велике благословіння. Дорогі брати і сестри, молодші і старші, всіх нас кличе Господь, до кожного серця нашого стукає Господь. Він бажає, щоб ми поправили свої дороги. Він бажає, щоб ми навернулися до Нього. Він бажає, щоб ми смирилися під крепкою руку Його. І більше в цей такий складний час, який ми зараз переживаємо, як необхідно нам приблизитися до Господа. Як необхідно нам під Його відомом. Нічого не проходить без Його відома. Він на престолі, Він є цар над царями, Він є Бог над богами, Він є той, який має руку царя, має серце царя у своїй руці. Тому, дорогі браття і сестри, нехай Господь дасть нам дух смирення, нехай Господь дасть нам дух покаяння меншим, старшим. Знаєте, не вічно ми з Господнем будемо промовляти. Не завжди Господь буде кликати, а люди будуть відвертатися від Нього. Буде час, що закінчиться Боже милосердя. Буде час, що перестане Господь кликати. І залишаться суди Божі. Тому то сьогодні, коли ми маємо благословений час, навернімося до Господа всім серцем своїм,
ми відкидаємо голос Його милосердя, ми відкидаємо голос Його благодаті, який кличе всіх нас до престолу милості Його, який кличе нас до смирення, до покаяння і до життя в силі Духа Святого для слави нашого Господа. Дорога родина, нехай Господь потішить вас у цей час смутку, нехай Дух Святий працює у ваших серцях, нехай Він вас зміцнить, вас укріпить і благословить, і подай сили, нехай Він потішить вас цим своїм милосердям, тому що Він є Отець милосердя і Він є Отець милості, Він є Бог утіхи всілякої. Тому то ми, як місцева церква, як ваші брати і сестри, віддаємо вас в руки Господні, і нехай милість Господня і благодать Господня вас супроводжує у ці тяжкі дні, а ми молимося за вас, сумуємо разом з вами і підтримуємо вас, наскільки як люди ми можемо в тому горі і переживанні, яке прийшло у вашу родину. Господь є добрий, і Він допомагає нам, коли ми йдемо долиною переживання і горя. Він нас не залишає, коли ми знемагаємо і кличемо до Нього, то Він нас піднімає, Він нас веде, і Він нас навіть і несе, коли ми не маємо сил. Тому-то надія ваша хай буде на Господа, а Господь не залишить. Господу хай буде слава навіки. Амінь. Сили нам пішли, від гріха звільни, дякуємо за все тобі. Треба всі гріхи лишити нам, грішнику це пам'ятай. Не забудь Христа прийняти сам, все життя йому віддай. Боже, милий, дай жити свято нам, пам'ятати про твою любов. Сили нам пішли, від гріха звільни, дякуємо за все тобі. Пам'ятай розп'ятого Христа, молодих своїх літах. Розславляй Його все життя, буде славу небеса. Пам'ятати про твою любов. Сили нам пішли, відріка світи, дякуємо за все тобі. Такі слова. Перш ніж гори народжені, і поки ти витворив землю та світ, то від віку й до віку ти Бог. Ти людину вертаєш до пороку і кажеш, верніться, людські сини. Дійсно, така наша доля, брати і сестри. Було сказано, якщо не прийде Господь, якщо не прийде Христос, то ми також послідуємо цій вказівці нашого Господа, який сказав, верніться, людські сини. І куди вертатися? До пороку. Далі написано, бо в очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, і який проминув, і як сторожа нічна. Вранці вона розцвітає і росте, а на вечір зів'яне та сохне. Далі восьмий вірш каже, ти наші провини поклав перед себе, гріхи ж нашої молодості на світло свого лиця. Дійсно, Бог бачить все, Бог знає все. Він знає наші гріхи, але Він знає і ті моменти, коли ми каємося, коли не вертаємося, коли приносимо це все перед Богом, і Господь прощає. Далі Мойсей говорить про середню тривалість життя, але ми знаємо, що багато мужей Божих вмирало дуже в молодому віці. І далі каже Мойсей, щоб ми навчилися лічити наші дні, говорить інші настанови, говорить про те, що ми проходимо якісь уроки, якусь школу, проходимо виховання, яке Господь нам дає. Але все це Він починає з дуже сильних слів. Весь цей 89-й псалом починається із слова. Господи,
пристановищем нашим ти був з роду в рід. Слава Господу! Не добре, ти і сестри, коли з цієї перспективи ми дивимося, куди нам треба буде йти, коли з цієї перспективи ми дивимося, що нас чекає, коли з цієї перспективи ми дивимося, що буде з нашими близькими рідними, тому що нашим пристановищем є Господь з роду в рід. Слава Господу! Давай. І, брати і сестри, Він наше пристановище не тільки на цій землі, але Він наше пристановище після цієї землі. І наше пристановище тоді, коли ми народжуємося і відвернулися до Господа. Мойсей каже: Господи, пристановищем нашим ти був з роду в рід. Яка би довге не було життя, можливо 100 років, можливо, я не знаю, 120, можливо, комусь Бог дасть 150, або можливо, комусь дасть Бог менше. Але, добре, брати і сестри, що наше пристановище – це є наш Господь. Слава Йому! Слава. Дійсно, ми можемо проходити різні випробовування, ми можемо проходити різні уроки, ми можемо проходити важкі часи, ми можемо проходити гіркі часи. Але, брати і сестри, в цьому всьому наше пристановище є Господь. З ним ми можемо розділити радості, йому ми можемо принести наші щасливі дні. І з ним таки, з нашим пристановищем, ми можемо поділити нашу гіркоту, де він зрозуміє нас, він потішить нас, він вилиє ту оливу на наше серце, яка уздоровить усі наші життєві рани. Слава Господу! Давай. Це є наша доля, брати і сестри. Це є та добра доля, в якій ми перебуваємо, і якою можемо ділитися, цією доброю звісткою можемо ділитися із людьми. Є той, хто є пристановищем не тільки тут, не тільки за цього короткого часу, але й у вічності. І як добре, коли людина прийшла до цього пристановища, є добре, коли ми біжимо до цю башту, як написано, ім'я Бога – це сильна башта, туди втікає праведний і є у безпеці. Слава Господу! Давай. Тому, брати і сестри, хай Бог потішить наших рідних, наших друзів, цю сім'ю ми виражаємо найщиріше співчуття. Але, брати і сестри, пам'ятаємо, Господь – пристановище з роду в рід. Йому хай буде слава навіки. Амінь. Амінь. О, як не поспішити, іти в небесний край, то ж там моя вітчизна, блажений світлий рай. Лиш там я знайду спокій, лиш там піде сльоза, лиш там я знайду спокій, лиш там піде сльоза, лиш там забуду горе, де ти царюєш сам. І знаю, що зі мною добилося зіти, що все зимов нагріло, украй святий не ти. Та трава виросла і засохла і пішла. Я з Давидом виростав з його братами і жалко сказати, що Давида нема з нами. Я ще пам'ятаю, як ми останнє Різдво, ще Різдво перед тим, ще разом з ним в машині каталися, з молоддю колядували. Його молодь дуже любила, ми мали з ним дуже багато добрих розмов. І жалко, що нема Давида, але в нас велика надія, що він з нашим Богом, вони почули, що Давид покаявся, просив прощення. Я не знаю, як вам, але в мене душа дуже радувалася. Бо так само, як батьки переживали про Давида і про тих ще других блудних синів і дочок, що в нас є. То нехай вас Бог потішить, навіть не знаю, як це батькам переносити, знаєте. Я, як виростав, завжди мав велику повагу для батьків. Коли я поженився, мав своїх дітей, я ще більше зрозумів, що це таке бути батьком. Як це важко вирости дитину і щоб тільки похоронити потім. Навіть нікому цього не бажаю. Знову, нехай вас Бог потішить, підкріпить братів, сестер. Амінь. Амінь.
його. Нам не завжди зрозуміли те, що він робить в житті нашому. Але ми знаємо одне, що те, що він робить, воно є все на добро для кожної з нас. І це потішає. Це дає радість і впевненість і надію. Я хотів би запевнити всіх нас, брати і сестри, в кого, можливо, сьогодні є молитва і переживання за своїх власних дітей. Знаємо, що ні одна молитва перед Богом, вона не є даремною. Ні одна сльоза, яка скотиться з наших очей, вона ніколи мимо рахунку Божого не пройде. Люди це не побачать, але Бог це бачить. Прийде час, прийде пора. Довірмось Богові. Я знаю, що для кожного він має свій шлях. Для Давида він мав ось таке оприділення. І ми розуміємо, що це буде краще, можливо, для нього. Так, це смуток, це плач, це сльози. Ми співчуваємо, дорога родина, всі ті, які тут є, і ті, хто не мали можливості прийти, члени церкви, згідно того обставини, яке сьогодні є в країні нашій. Але ми всі разом з вами. Ми підтримуємо вас. Молитва наша до Бога про вас. Бо знаєте, ми як люди, інколи важко знайти слова утіхи. Але ми знаємо силу Божої утіхи в житті людського. І він знає, як це зробити. І тому наша молитва, хай буде продовж далі наших днів. Господи, утішай і зміцняй, і проведи сім'юшка, Родюх і всю родину, щоб вони не сумували, але раділи і славили Бога. І хай в нашому серці, брати і сестри, ніколи не згасне надія. Як би не виглядало життя, як би не виглядали обставини, здавалося, що вже все неможливим в наших очах, але для Бога є все можливе. Хвала йому навіки. Він знає, як рятувати на відстані, десь далеко, з самої нижчої ями. Він сильний підняти, спасти, помилувати, перемінити серце, думки і бачення і поставити на дорогу спасіння. Такий дивний наш Господь. І хай ім'я його буде благословене. Я зачитаю вірш з Божого Слова. Книга Екклезіаста, 12 розділ, перший вірш. Половину першого вірша. І пам'ятай, як юнацтва свого, про свого Творця. Ці слова належать самій мудрій людині, яка була на землі, царю Соломону, якого Бог наділив особливою мудрістю, який багато що пізнав, випробував і зробив багато правильних, розумних висновків, якої мудрості, якого дивувалися всі навколишні народи. І він каже, пам'ятай з юнацтва про твого Творця. Це є дуже важливо, брати і сестри, пам'ятати про Творця з юнацтва. Брати, коли ми як діти, ми завжди під опікою наших батьків, ми навіть сховані за їхньою спиною. Але коли ми виростаємо, коли приходить юність, юнацтво, там вже інший період життя, це період вибору, це період рішення, це період відповідальних кроків життя, з якого починаємо ми нашу дорогу життєву. І це є дуже важливо. Інколи люди нехтують цим, легковажать цим, думають, що поки молодий, поки все добре, при здоров'ї і житті, хочеться так багато попробувати, хочеться так багато дослідити, хочеться так багато вкусити. Але не задумуємося про те, що зроблене нами і вибір наш в юності, він багато великий наслідок робить для нас на майбутнє наше життя. І блаженні ми, брати та сестри, коли завжди живемо з думкою, що є над нами Творець. І коли ми молоді, коли здається, що нам все можна, все дозволено, перед нами немає жодних границь, то пам'ятаємо, що є на небі Бог. Життя наше в руках Його. І Він пильнує за кожним нашим вибором в житті. Написано, Мойсей, коли виріс, то тоді щось зробив. Написано, відрікся називатися сином дочки фараонової. Блаженний та й молодий чоловік, та ж дівчина, коли виростаючи на християнській сім'ї, але в своєму житті робить цей правильний вибір служити живому Богу в юності своїй. Це є благословений вибір, знаючи, що є Творець, і вона пам'ятає про нього. Це є важливо, брати і сестри, особливо юні мої брати і сестри, в вашому житті. Знайте, що Господь наблюдає за всім. Так, да, Він дав волю нам кожному. І вам, молодим, Він дав волю.
Ви маєте право поступати, як бажає ваше серце. Але Слово Боже каже, що Бог всяку справу приведе на суд. Прийде час і пора, коли ми кожен станемо перед Божим престолом і будемо суджені згідно вчинено нами у нашому житті. І коли ми пам'ятаємо, що є Творець, і наші вчинки, наші слова і поступки робимо згідно того, що око Господнє наблюдає за нашим життям, ми є благословені. Коли ми сіємо добре насіння в нашій юності, то коли ми, виростаючи далі, може утворюючи сім'ї, маючи життя сімейне і доходячи до старості, ми можемо бачити Боже благословіння і те, що ми можемо пожинати після посіяного нами в нашій молодості. Як багато молодих людей сьогодні пожинають в руках середніх багато гіркоти і сліз. Інколи задумаються, чому і для чого, але не зважають на те, що можливо був час юності, коли ми забували, що є Творець, коли ми забували, що є той, якому потрібно служити. Ми забували про це і сіяли легко насіння своє життя. Але проходять роки, як принцип жнив земний, так і духовний, проходить час і виростають певні плоди. І коли ми знаємо, що є Творець, ми схочемо послужити для Його волі. Ми схочемо виконати волю в своєму житті. І це є благо, коли ми з юних років пізнаємо волю нашого Господа Ісуса Христа. Коли ми пізнаємо і бажаємо, Господи, що Ти бажаєш для мене, як добре, коли ми повні сил і енергії, і можемо себе положити на алтар служіння Богу, як це радісно і приємно. Бо вже коли постаріємо, коли стане вже менше здоров'я, зір притупиться і інше, слух вже не те. Але коли ми молоді, коли Бог дає нам сили і здоров'я, і ми розуміємо, що є Творець, як добре пожертвувати своїм життям для Божої слави, пожертвувати собою на те, що принесе рясний плід для слави Ісуса. А найбільший плід, коли ми побачимо тих, через Слово наше, які були спасені нашим Господом і Ісусом Христом. Ми покликані до цього, щоб звістити Божу правду, Божу волю на цій землі. Брате, сестро, і коли ти з молодості стаєш на цю дорогу, тобі є більше можливості з Божою допомогою принести багато плоду для слави Ісуса Христа. Пам'ятай, друже, що є Творець. Ти можеш розтратити своє життя. Ти можеш опустити наліво, направо. Ти можеш пити гріх, як воду. Ти можеш задовольнятися, як бажає твоя душа. Але що буде користі тобі з того, коли в закінченні ти будеш стояти, як біля розбитого корита, зруйнованим життям. Але як прекрасно буде тоді, коли ти станеш перед лицем живого Бога і отримаєш вінок слави з рук Всевишнього за прожиті дні на землі. І ти скажеш, недаремно, недаремно старався, боровся, перемагав, і Бог є допомогою для нас. Пам'ятай, брате, сестри, ми кожен, що є над нами Творець. Да, він невидимий сьогодні нашим фізичним очам, але його око обогріває всю вселену, щоб підтримувати кожного, чиє серце надіється на нього. І сьогодні, якщо є вибір перед тобою, друже, не пускай своє життя марнотратно. Не пускай. Поки б'ється серце твоєму, в твоїй груді. І коли ти живий, і є Бог на небі, який готовий допомогти тобі, який готовий зробити порядок в твоєму житті, який готовий навести серед цього хаосу твого життя і безпуття певний божественний порядок і принести в твоє життя повну радість, благословіння для тебе, для твоєї сім'ї і для твоїх діточок. Призови ім'я Господнє, поклич Його, а Він скорий помічник. Він раб прийде скоро, коли ми тільки піднесемо свій голос, Він поспішить на допомогу, бо Він любить кожного із нас. Життя вельми дорога річ, браття, сестри. Вона дається один раз нам на землі. Ми не будемо жити інше життя. Давайте на наше життя проживемо так. Ми співаємо одні пісні, щоб нам не було соромно за прожиті роки нашого життя. Щоб ми в старості, згадавши про
пророки життя нашого могли сказати: Господь, приємна дорога, як казав Давид, межі мої прийшли по прекрасних місцях. Чи не мав проблем, Давид? Було чимало, але в тих проблемах у житті був з ним Бог. І буде з тобою Бог в твоєму житті. Як вони проходили життя, ти скажеш: межі мої прийшли по прекрасних місцях. Знаймо, брате, сестро, що з Богом є найкраща межа, з Богом найкраща дорога, з Богом благословена і успішна дорога на землі. А вічність, вічне життя. Бо є Творець, браття, сестри, життя не закінчується тільки з могилою, ні, є вічне життя. І коли ми прожили наше життя згідно Божого Слова, у нас є надія на вічне життя з Ісусом Христом, з Творцем неба і землі, де буде зустріч кожного із нас. Пам'ятай, брати, сестро, є Творець на Вселенній, і Він може бути твоїм особистим Спасителем. Не суддєю, бо пізніше Він може стати суддєю, а сьогодні Він буде твоїм Спасителем, коли покличеш ім'я Господнє і впустиш Його в своє життя і дозволиш, щоб Він був керівником, управителем твого щоденного, буденного життя на землі. Хай ім'я Боже буде благословене. Ми йдемо до закінчення цього короткого нашого зібрання по причині відходу з землі прекрасного сина, чудового любимого сина для батьків, Давидка. Ми всі з ним в тій чи меншій мірі перетиналися по життю, розмовляли, зустрічались, молились. Але ми дякуємо за все, що Бог зробив в його житті. Це Божа милість. Для розбійника потрібно було декілька секунд, можливо, щоб почути ці прекрасні слова. Сьогодні будеш зі мною в раю. Для покаяння багато не треба. Лише щире серце і розкаяна душа, і Божа любов, і милість приходить в життя таких людей. Це Божа ласка. І хай Бог благословить, дорога родина, хай укріпить і утішить, а ми будемо ще і ще молитись, підтримувати вас. Хай ім'я Господнє прославиться, і хай це зерно, яке сьогодні буде входити в цю землю, через ці похорони, хай це буде паростком для багатьох інших молодих людей на переміну життя, на переміну цінностей, на переміну долі своєї, на славу Ісуса Христа. Щоб нам принести багато плоду, нам треба інколи померти. Духовно померти, для себе померти. І хай цей фізичний навіть похорон, він послужить переоцінкою для багатьох із нас. Ми зараз в молитві прийдемо до Господа, прославимо Його ім'я і знову попросимо благословіння для родини. Молимось. Амінь. Твоє, яке сьогодні лунає до нашого серця. Ми дякуємо за голос любові Твоєї, Господи, який звучить на планеті Земля. Ми дякуємо, що Ти сьогодні кличеш, Господи, всіх, що пішли. Ти так близький, ніби берег морю, милий, ніби мати для дітей. Він прийшов, кінець покласти морю, Ти прийшов. Без тебе життя мені не треба, без тебе не дишу навіть я. Без тебе душа, як давно нема, не лишай мене, тебе прошу. Без тебе душа, як давно нема, в землі прийняти мене. Там уперше я побачу тебе, віч на вічі буду прославлять. А тепер з надією щаслива я живу, поки не знеш туди. Ти є ближче, ніж пісок приливо, і дорожчий спеку він жалки. Дорожчі в спеку від води.
нашим новинним сином. Але тішить і радують те, що Господь явив свою велику милість і дарував йому спасіння. Слава Богу! І тішує радить те, що ми будемо, що маємо надію, що ми зустрінемося з ним в там оселях нашого Господа Ісуса Христа. Але все рівно, ви знаєте, ми є люди, живучи на тій землі. І нам би хотілося, щоб наша дитина, синок, якого ми родили, щоб він жив, тішився і славив Господа. Но сталося те, що сталося. І як Іго сказав, Бог дав, і Бог забрав. І я хочу сказати ще раз у всіх присутніх вас, брати і сестри, ім'я Господнє хай буде благословене. Алілуя Йому. А також хочу всім вам подякувати, що ви сьогодні були разом з нами. Вчора виділили для час, для того, щоб бути разом з нами, потішити нас, помолитися разом, щоб Бог поміг нам пронести ту таку сердечну біль, яку може утішити тільки Господь і помогти. Тому наша просьба, щоб ви молилися за нас, щоб Бог поміг нам, щоб ми смирилися повністю і були вірні Господу до кінця. Хай Бог вас всіх благословить за ваше співчуття. Усі, хто в інших штатах дзвонили, писали, ми вам щиро всім дякуємо. Божого вам благословіння. Брати та сестри, зараз у нас буде такий порядок, я прошу дуже уваги. Родина станеться за труною. Ми будемо мати можливість по бажанні прийти і попрощатися з Давидом. Але прохання дотриманням дистанції і пройшовши повз Давида, ми можемо виходити далі і знову з дотриманням дистанції можемо собі розположитись. Тому я вас дуже благаю і прошу. Ми зможемо це зробити. Ми, знаєте, час такий сьогодні, ми б, я знаю, хотіли б привітати рідних, знаєте, поспівчувати ближче і так далі. Але сьогодні в нас трошки інший час. І тому ми просимо вас. Ми зараз будемо співати, а ви... Святая любовь.
сміливо вперед я йду. І неспокій мені не страшний. Я долину земну перейду. І прийде Ісус.
на гору зійди. Чи в душі зміниш, і прийде війська. Слово Боже нам говорить так, кати з пороху взяти і до пороху вернешся. І ми будемо також віддавати тіло землі згідно Божого Слова. Хай Бог нас всіх благословить. Давайте закінчимо служіння благодаті. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа з усіма нами. Амінь. Ми ще можемо залишатись, ми ще доспіваємо, а вже можемо віддавати тіло землі. Ще рідний край.
Давиду хай буде світла добра та довга пам'ять, а вам доброго здоров'я і нехай Господь благословить, потішить все ваше родство. Слава Богу. А на цьому ця частина захоронення закінчена. Ми зараз маємо залишити територію гробовища, щоб робітники змогли завершити захоронення. Тоді пізніше ви зможете від'їхати від неї. Я думаю, через годину вже все буде готово. Так, так. Добре, Боже. Миром Божим, брат.